Захворюваність зросла практично во всіх регіонах області, окрім Тіофіпольського і Кам'янець-Подільського районів. Решта всі знаходяться, вийшли за межі сезонних коливань. Я хочу сказати, що питомо багато дітей серед всіх захворілих складає 67%. Тобто і під процес підтримується за рахунок дитячого населення. Це, звісно, небагато. 11 тисяч чимось захворілих і там 600 тільки госпіталізовано. Це говорить про те, що, на щастя, не так багато важливих таких ускладнених випадків. Вірусологічна лабораторія нашого лабораторного обласного центру вже підтвердила циркуляцію збудника грипу серед хворих. Тобто вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області.